Слава Ісусу Христу! Темою сьогоднішніх роздумів є таємниця Христа, об'явлена немовлятам. В Євангелії від Матея знаходимо досить цікаву і дивну молитву Ісуса Христа. Говорить Він: «Я прославляю Тебе, Отче Господи, неба і землі, що Ти завів це від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам». І відразу виникає в нас запитання – що то за справи, речі, котрі є закриті перед мудрими і розумними, а були відкриті, об'явлені немовлятам? Сьогодні ніхто не любить, коли його називають немовлятом, немовлям чи простаком. Радше бажає кожен виглядати мудрим, второпним та розумним. Відбувається це тому, бо ж багато людей не знають, кого це письмо окреслює такими словами. Слово «немовля», «простак» в біблійній мові не означає дослівно «немовля», або ж «простака», котрий не хотів вчитися, не здобув освіти, і тому в примітивний спосіб відноситься до всіх справ. Не треба також думати, що Богу не подобаються люди освічені, котрі правильно користуються Божим даром, яким є розум. Господь, Бог, в багатьох місцях Святого Письма дає нам можливість пізнати, що прагне, аби люди були мудрими і щоб Його Божа мудрість могла у них перебувати. Подібно є із второпністю. Вона є однією із фундаментальних чеснот, і сам Христос заохочував своїх учнів, щоб були второпними. Зате у згаданій Євангелії називає розумними і второпними тих, котрі захоплені гордістю і не відкриваються на Божу мудрість, розраховують на самих себе і на свої чисто людські здібності та вміння. Немовлятами називає Ісус Христос тих людей, котрі почуваються малими. Це покірні, вбогі, котрі з великою простотою відкриваються надію Святого Духа і на Його дар мудрості, але не є мудрецями згідно з чисто людської оцінки. Святий Павло навчає у першому листі до Коринтян: «Бог вибрав немудрість світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних, щоб жадне тіло не величалося перед Богом». Тому, власне, людям покірним, котрі не величаються, не возносяться перед Богом, таким Господь Бог об'являє певні таємниці, котрих не можуть пізнати люди, наповнені гордістю та зарозумілістю. Однією з таких таємниць є таємниця Христа, розп'ятого. І міцно з нею пов'язана таємниця нашого особистого Христа. Сказав Христос: «Тож так, як Мойсей підняв змія в пустині, так треба Сину Чоловічому бути піднесеним». Думав він про свою хресну смерть. Христос сказав: «Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем». Направду, багато людей не знають цих таємниць і не можуть їх зрозуміти. І сьогодні, так як і в часах святого Павла, для одних людей хрест може бути згіршенням і глупотою, а для покликаних християн є силою і мудрістю Божою. Таким повинен бути хрест і для нас, котрі з дитинства називаються християнами. Ми теоретично це визнаємо, однак в людській і життєвій практиці буває дуже по-різному. Є люди, які ще не пережили підняття Христа, воздвиження, переоцінюють те, що самі роблять для свого спасіння, а недооцінюють те, що вчинив Христос завдяки своїй смерті на хресті. Думають, що Він був потрібен тільки для того, щоб наново була відкрита брама до неба. Вважають, що тепер і самі можуть собі на небо заслужити. Не знають вони, для чого їм в конкретному житті може бути потрібним хрест Христа. Не знають бо ще таємниці Христа. Є також люди, котрі не розуміють таємниці свого особистого Христа, тобто різних турбот, терпінь і важких пережиттів,
що їх вони зустрічають в конкретному житті. Хотіли би втекти від них, але не можуть. З того огляду вони є схильні думати, що це є карою Божою за їхні гріхи. Часто також думають, що та кара покарання є занадто важкою, бо ж не вчинили дуже важких гріхів. Тому в їхніх серцях, а часом і на устах, з'являється запитання: «За що, Боже, так мене караєш, висвідчуєш?» В такій ситуації для одних, особливо для побожних людей, так як свого часу для юдеїв, хрест стається згіршенням. Думають вони, що Господь вже тут на землі повинен побожних людей обдаровувати великими успіхами. Повинні мати успіх в матеріальному збагаченні. Мають бути здоровими, мати добру роботу, щасливе подружжя, послушних і добрих дітей та досвідчувати інших дочасних дібр. А тут є зовсім інакше. Краще йдуть справи в сусідів, котрі є невіруючими або непрактикуючими, не ходять до церкви і не приймаються надзвичайно Божими заповідями. З приводу Христа ці люди згіршуються Богом, вважаючи, що відносно них Він є несправедливим. І в їх житті не повинно бути аж так великого і тяжкого Христа. Для інших людей натомість, як свого часу для греків, хрест в житті є глупотою, нісенітницею. Не бачать вони сили, сенсу з того, чому Христос пішов на хрест і вибрав саме таку дорогу спасіння людей. Глупотою або ж нісенітницею їм здається доручення Христа, щоб кожного дня брати на себе і нести життєвий хрест. На їхню думку, це не має жодного сенсу, не служить нічому доброму, бо ж людина повинна будь-якою ціною уникати терпіння, скидувати хрест зі своїх рамен і втікати від нього. Відбувається так тому, що і ті, котрі згіршуються Христом, і ті, котрі вважають його нісенітницею, глупотою, насправді не знають ще таємниці Христа. Вона перед ними закрита. І ще не була об'явлена їм Отцем Небесним. Можливо, що і серед нас сьогодні є такі, котрі ще не розуміють таємниці Христа. Тому нині для вас є добра новина. Хочемо в цих великопосних реколекціях відкривати правду і допомагати досвідчувати, що хрест є насправді мудрістю і силою Божою. І сказав їм Ісус: «Тож так, як Мойсей підняв змія в пустині, треба так синові чоловічому бути піднесеним». Говорячи це, Ісус мав на увазі своє воздвиження на дереві Христа, а отже підняття того, чого Він на цім хресті і завдяки Христові звершив, воздвиження Його хресної жертви. Спробуємо таким чином застановитися, на чому вона полягає, що треба зробити, щоб в нашому житті відбулося оце воздвиження. Бо воно є для нас дуже важливою справою. Ісус сказав, що те воздвиження має бути подібним до того, що вчинив Мойсей, котрий в пустині підняв, возвисив мідяного змія. Пригадаймо собі, що тоді відбулося. Мандруючи пустину, юдеї почали думати, що Бог веде їх хибною дорогою. Почали нарікати з приводу тимчасового браку хліба і води. Взагалі загубили довір'я до Бога і його слуги Мойсея. Не мали бажання йти до обіцяної землі. Запрагнули вернутися до єгипетської неволі. Хотіли, отже, знівечити Божі плани, не розуміючи, що в цей спосіб дуже зашкодять собі, не зможуть осягнути щастя, котре Бог їм передбачив. Господь Бог, бачачи закам'янілість їхніх сердець, для того, щоб змогли опам'ятатися, допустив для їх навернення укуси змій. На яд
що містилася на отруту, що містилася в зміїному яді, не було жодного лікарства. Люди були змушені помирати. Однак, коли юдеї визнали свій гріх, і на Боже доручення Мойсей для їх зцілення виготовив мідяного змія і помістив його на високому дереві, тоді кожен вкушений, якщо б повірив Богу і подивився на піднятого, піднесеного мідяного змія, був врятований від смерті. Ми сьогодні є подібними до тих покусаних юдеїв отруйними зміями. В наших серцях дуже часто також бракує довір'я до Бога, бракує віри в Його любов до нас. Тому нарікаємо, бунтуємося, вважаємо, що Бог керує невідповідно нашим життям, не хочемо йти до неба, тобто до нашої обіцяної землі, а пробуємо шукати в гріху своє щастя. Гріх в реальності є як смертельна отрута, котра нищить наше життя і веде до вічної смерті, до пекла, тобто до вічного і тривалого віддалення від Бога. Найсуттєвішим є, однак, те, що на смертельний яд гріха немає жодного ефективного лікарства. Єдиним лікарством на нього є, отже, Христос, піднесений на хресті, тобто Його хресна жертва. Для покусаних зміями юдеїв єдиним лікарством було подивитися на піднятого мідяного змія. Для того, хто того не вчинив, кому здавалося, що чисто по-людськи має бути більш сенсовніше лікарство, мусів померти. Подібно і з нас дехто розраховує, що від смертоносного яду, який приносить із собою гріх, може нас врятувати якесь лікарство інше, ніж хресна жертва Христа. Хто так думає, не осягне спасіння, котре Бог для нас передбачив. Говорю про це так сильно тому, бо зустрічаються люди, котрі переоцінюють те, що самі можуть зробити для свого спасіння, а недооцінюють того, що звершив Христос, помираючи за нас на хресті. Видається їм, отже, що своє спасіння можуть заслужити, виконуючи найрізноманітніші добрі вчинки. Господь Бог, звичайно, хоче, щоб ми робили добрі діла. І від святого Павла дізнаємося, що є навіть якби цілий список добрих діл, котрі Бог наперед приготував, щоб ми їх чинили. Ефесян 2:10. Але ці добрі діла виникають з того, що людина осягнула спасіння, котре Христос для нас здобув своєю смертю на хресті. Цей самий святий Павло трохи раніше в листі до Ефесян 2:8 говорить: «Бо ви спасені благодаттю через віру», і додає: «Це не від нас, воно дар Божий». Вияснює також нам, що це є так тому, щоб ніхто не міг хвалитися. Отож, наше спасіння є даром самого Бога, на котре не можемо собі в жодний спосіб заслужити. Отримуємо його завдяки благодаті, воно дар Божий. Бог не може дати нам спасіння інакше, взамін за щось, що вчинили би нашими людськими зусиллями. Не може нам того спасіння, немов би, продати за якусь принесену нами духовну оплату. Спасіння, отже, є безцінним даром. За наше спасіння Христос заплатив своєю кров'ю, пролитою на хресті, заплатив своїм життям, котре посвятив, щоб ми могли бути врятованими від смертельного укусу гріха. Такій ціні не може дорівнювати жоден наш навіть найкращий і найсвятіший вчинок. Треба нам відставити на бік всі людські способи спасіння, а з вірою споглянути на хрест Христа і відкрити своє серце на прийняття спасіння, котре Він для нас завдяки хресній Христові здобув. Інакше говорячи, треба свідомо віддати і посвятити своє життя Ісусові Христові, як своєму Господу і Спасителю, тобто відкрити перед Ним своє серце і своє життя. Треба також,
Щоб ми пам'ятали, що Христос не тільки відкрив нам дорогу до неба, але кожного разу, коли засумніваємося в Божій любові та вчинимо гріх, Христос стає перед своїм Отцем на небесах, показує йому свої рани і просить, щоб простив той гріх. Бо ж він за його відпущення довершив на Христі жертву зі свого життя. В такій ситуації достатньо тільки поглянути на хрест, признатися до свого гріха і відчинити серце на відпущення, котре Христос здобув для нас своєю хресною жертвою. Досвідчуємо це тоді, коли ми приступаємо до святої тайни покаяння сповіді, а також тоді, коли свідомо, уважно і побожно беремо участь в Євхаристії. Тоді, отже, Христос робить для нас на святій літургії присутнім все те, чого довершив, помираючи на хресті. Тому сьогодні в наших серцях повинна бути велика радість, подібна до тієї, яку колись досвідчували християни, коли їм вдалося віднайти святе дерево Христа. Нехай Бог постійно у нас її оберігає, цю радість, яку дає тільки Він. Амінь. Слава Ісусу Христу!